Затримки суден і незаконний міст. Порушення міжнародного права Росії на Азові під пильним оком Європарламенту. У Грузії пропонують саджати за грати за карту країни без Абхазії і Південної Осетії. Життя сильніше за смерть. Іграшки із боєприпасів на виставці військово-польового мистецтва. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один військовий загинув напередодні на Донбасі. 9 ворожих атак зафіксовано на передовій за добу. Бойовики дещо змінили інтенсивність обстрілів, але й надалі застосовують великокаліберну зброю, заборонену Мінськими угодами. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти атакували укріплення армійців біля Водяного та Павлополя. З мінометів били по околицях Авдіївки. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. З Авдіївської промзони репортаж Ірини Баглай. Розклад обстрілів у найманців стабільний. Щойно сутеніє, відкривають вогонь. Є команда дозвіл на відповідь. Вони зразу затихають взагалі. От. Дуже сильно вони так вже деморалізовані нами. Злагоджені точкові відповіді наших бійців – єдиний спосіб встановити на передовій тишу, хоча і вона може приховувати за собою загрозу. Ось така тиша на передовій – ніби ознака перемир'я, та це ілюзія. Бойовики змінили свою тактику. Вони роблять одиночні постріли з мінометів або з РПГ, намагаючись заскочити зненацька наших військових. Ну, може, трещини він видно на стіні. От при попаданні мін, він тут треснутий бетон. Позавчора 220-х, то есть тоже как бы ни с того ни с сего, первое утром, где-то часов в 9:30, и вторая где-то уже часов 15-16 тоже, ни с того ни с сего. Олександр саме був на посту, коли бетонні стіни здригнулися. Того ж вечора військові помітили рух на лінії окопів ворога. Під прикриттям туману бойовики спробували просунутися уперед. Вони боялися, що ми підемо вперед і зосередили на своєму передньому краї всі свої сили. З однієї добре забетонованої позиції бойовики просто не давали військовим продихнути. Били щільно і прицільно. Із дозволеної зброї армійцям вдалося придушити ворога. Бійці кажуть, тепер у противника на одну вогневу точку менше. А отже, зросли шанси відновити режим тиші. Закидали РПГ-шик, накидали. Дашкою поковиряли немного. Ну, получилося. Тепер бойовики відбудовують свої фортифікаційні споруди. Наші військові теж укріплюються, але вимушені робити це максимально непомітно для противника. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». На Донбасі авто комунальників підірвалося на міні. Сталося це, коли аварійна бригада вирушила до водогону Горлівка-Торецьк. Вантажівка, яка перевозила на собі екскаватор, наїхала на вибуховий пристрій. Унаслідок розриву контужений водій. Інші ремонтники не постраждали. Роботи на водогоні тимчасово припинили. Кілька годин тому з Запоріжжя повернулися бійці 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Під час урочистої зустрічі понад півсотні армійців відзначили нагородами. Півроку артилеристи виконували бойові завдання у районах відведення техніки на сході країни. І хоча українська арта сьогодні мовчить, командири запевняють, запорізька бригада готова будь-якої миті надати вогневу підтримку іншим підрозділам Збройних сил. Попереду у військових довгоочікувані відпустки. 55-ту артбригаду ще називають невидимками. Це ім'я армійці здобули під час запеклих боїв 2014 року. Тому що ніхто не бачив, де, в який час ми з'являлися, коли ми з'являлися. Це було неочікувано для ворога. Ухвалення резолюції про порушення Росією міжнародного права в Азовському морі анонсувала високий представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Федеріка Могеріні. Під час пленарного засідання Європарламенту вона заявила, що зведення Керченського мосту між Росією та Кримом без дозволу України – це ще одне порушення українського суверенітету. А новий режим інспекції перешкоджає проходженню суден до українських портів. Нагадаю, новий режим перевірки кораблів, які прибувають і вирушають з українських портів на Азові, Москва запровадила півроку тому. Це призвело до численних затримок суден під прапорами України та країн ЄС. І, відповідно, збільшило витрати власників вантажів. Четверо українців постраждали через обвал ескалатора у римському метро. Їх шпиталізували, загрози життю немає, повідомили у вітчизняному МЗС.
Консул підтримує контакт із потерпілими та медперсоналом клініки. Як відомо, російські футбольні фанати, які прибули до Італії на матч своєї команди, почали стрибати у підземці на ескалаторі. Той зламався і людей викинуло на бетонну підлогу. Травмувалися 24 людини. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро, де стався інцидент, зачинили, тривають слідчі дії. Уже понад два тижні водіїв, які мчать українськими дорогами з вітерцем, ловлять за допомогою лазерних радарів Трукам. 8 днів тому порушників почали штрафувати. Чи стали столичні автомобілісти їздити повільніше? Дізнавались наші журналісти. У столиці Трукамів два. Один на проспекті Бажана, інший на проспекті Перемоги. Проведення фото-відеофіксації повідомляють спеціальні знаки. Патрульні кажуть, у роботі з радаром немає нічого складного. Навпаки, ловити порушників відтепер легше. Тут легше водію виносити постанову, тому що є відеофіксація. У нас багато хто запитує, от ви, мене не видно, що це я. На даному приладі видно все, навіть обличчя, тобто номерний знак і його швидкість. За перший день роботи Трукамів правоохоронці виписали 231 штраф, відзвітували у Нацполіції. Утім, через тиждень, за дві години чатування разом з патрулем, на наших очах жодного порушника. Пояснюють, на проспекті нещодавно замінили швидкісний режим та встановили відповідні дорожні знаки. Дозволяється, наприклад, тут обмеження руху 80, плюсуйте зверху 20, тобто виходить 100. І ми ставимо поправку Трукама, де то 2 кілометри. Щільний графік дуже, навіть не перевищують. І обмеження, ну і звичайно присутність поліції зменшує набагато швидкість. Ніякої революції з появою Трукамів на дорогах чекати не варто, кажуть експерти. На скоростних дорогах Києва встановлювати радари ніякого смисла немає. Контролировать скоростной режим в первую очередь нужно возле наземных пешеходных переходов. Там, где пешеходы пересекают проезжую часть при движущихся автомобилях, там очень важно соблюдать скоростной режим. А также в местах аварийно опасных, где часто происходят дорожно-транспортные происшествия. Так само эксперты ставлять під сумнів і можливість покарання водіїв, які ганяють у крайньому лівому ряду. Четвертый и третий ряд. Патрульный остановить не сможет, поскольку для того, чтобы осуществить такую остановку, ему нужно рисковать собственной жизнью. Поскольку постановление все-таки нужно будет вручать, то, конечно, владельцу «Евробляхи» это будет сделать практически невозможно. Проте патрульні запевняють, можливо, бо інформацію про водія-порушника, який не зупиниться на вимогу поліцейського, передадуть іншим патрульним. І спільними зусиллями таки затримають. Утім, на практиці таких випадків поки не було. Юлія Касян, Іван Єрмаков, Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер». В Естонії прихильникам швидкої їзди пропонують стати донорами органів. Такі листівки почали роздавати водіям поліцейські. Кажуть, на автопорушників вже не впливають бесіди чи штраф. Мовляв, рано чи пізно їхні дії призведуть до загибелі. А більшість донорських органів в Україні беруть саме від людей, які загинули у ДТП. Тож, на думку поліції, ставши добровільним донором, кермувальники Шибайголови позбавлять своїх рідних від прийняття непростого рішення. У Дніпрі батьки учнів музичних шкіл влаштували мітинг під стінами міськради. Вимагають знизити вартість навчання. Кажуть, цього року плату вже підвищували двічі. У підсумку музичні дисципліни обходяться батькам у майже 500 гривень щомісяця. Торік ціна становила близько 200. Це протиправно, вважають мітингувальники. Закон про освіту дозволяє змінювати вартість навчання лише раз на рік і лише щодо рівня інфляції. Зараз батьки збирають підписи під зверненням до міського голови, щоб він втрутився у цінову політику музичних шкіл та припинив необґрунтоване здорожчання. Крім того, названі суми планують оскаржити і у суді. Вимога перша – скасувати цей наказ. Залишити плату в розмірі на березень. Ну, вважаємо, вона була достойна, нормальна і законно прийнята. Ми будемо требувати виконати наші законні требування, які прописані в законі про освіту. Ми хочемо, щоб так, як написано в законі, так і була така плата, оплата. На сьогоднішній день вона має складати 218 гривень. А не 400-500.
Хмельницькі правоохоронці знищили тонну конфіскованих наркотиків. Їхня приблизна вартість на чорному ринку становить понад 1,5 мільйона гривень, повідомили у прес-службі поліції. Серед ліквідованого були препарати рослинного та синтетичного походжень. Усе це правоохоронці раніше вилучили у рамках різних кримінальних проваджень, за якими вже відбулися судові процеси. Під наглядом комісії в складі працівників поліції, Служби безпеки України та управління юстиції відбулося знищення наркотичних засобів, як синтетичних, так і рослинного походження. Здебільшого рослинного походження – це марихуана та макова солома, синтетичного – це амфетамін та метадон. У Городищі на Черкащині місцеві жителі виявили звалище тари з-під хімікатів. Каністри лежать просто неба на площі понад 400 квадратних метрів, і прибирати їх поки що ніхто не збирається. Докладніше в нашому сюжеті. Тутешні аромати важко передати. Вже за 100 метрів від цього стихійного звалища на язиці відчувається солодкуватий присмак. Ці трьохметрові гори каністр складовані просто неба майже у середмісті Городища. І це попри те, що на деяких ємностях чітко вказано третій або четвертий клас токсичності. Така картина тут вже другий місяць. Залишки хімічної рідини стікають прямо на землю, а до найближчих помешкань не більше 200 метрів. Місцеві жителі розповідають, ємності сюди почали звозити ще наприкінці літа. Коли вітер, немає чим дихати, сушить повітря в роті, тошнить і так далі, і так далі. На ту сторону духотів доноситься запах хімічних речовин. Майже в центрі майданчика – ангар. Тут переробляють пластмасу. Сморід і випаровування робітникам працювати, схоже, не заважають. Щойно помітивши камеру, викликають власника складу. Депутат Городищенської райради Володимир Зінченко не приховує, що дозволив зберігати ємності орендарям. Вони взяли в оренду в мене приміщення і попросили тимчасово скласти каністри на даній території. З каністрами, да, кажу, переборщили, їх дуже багато. Володимир Зінченко запевняє, фірма, яка орендує ангар, не збирається переробляти тут каністри з-під хімікатів. Мовляв, з директором є усна домовленість. Щоправда, його ім'я та, власне, назву підприємства чомусь не пам'ятає. А як організація називається? Довга назва, щось, торресурс якийсь, не пам'ятаю. У мерії кажуть, жодних дозволів на розміщення небезпечного сміття та його переробку нікому не давали. Крім того, власник приміщення взагалі не мав права розпоряджатися земельною ділянкою. Це комунальна власність земельна ділянка. Він в процесі оформлює документи. Так. Ну, він взагалі, як на мою думку, це не мав права туди завозити. Місцеві чиновники вже написали заяви в поліцію та екологічну інспекцію. Там почали перевірку і кажуть, за останній рік це вже третій випадок стихійних звалищ небезпечних відходів у Черкаській області. Ну, я вважаю, що така злочинна схема. Коли суб'єкт господарювання бере відповідно ліцензіата ці небезпечні відходи, потім їх зберігає. Ці відходи потребують спеціального погодження. Правоохоронці з'ясовують, кому належить відпрацьована тара і хто її завіз на територію міста. Якщо винуватця знайдуть, на нього чекають чималі штрафи і навіть кримінальна відповідальність. А якщо ні, прибирати і утилізовувати каністри доведеться коштом місцевого бюджету. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Всеукраїнська виставка військово-польового арту відкрилася у Кропивницькому. Експозиції розмістили в обласному художньому музеї. Тут і колишні ящики з-під боєприпасів, і тубуси від гранатометів, гільзи, каски, фрагменти снарядів. Усі ці речі пройшли через руки майстрів з різних регіонів країни і перетворилися на дитячі іграшки, розписні скрині та хатній декор. Проєкт об'єднав майже 200 митців. Їхні роботи можна оглянути впродовж наступних 3 тижнів. А суть вже сама вирисувала, що життя, вона сильніше смерті. Вона проростає, як трава. І чоловік, який, от він де б не знаходився, там, на войне, в окопе, в тюрьме, в яме, где-то в каком-то другом замкнутом или не замкнутом пространстве, его божественная суть всегда будет проявляться. А божественность в том, что он умеет творить. Маленькій Мілані зі Львова лише 2 місяці, і кожен день її існування – це боротьба за життя. У дівчинки вроджена аномалія жовчовивідних шляхів. Врятувати її може лише присадка печінки. Операцію вже погодилися зробити в Бельгії, тож батьки терміново шукають на неї гроші. Ти мій жовчовчик.
Так ласкаво називає свою донечку мама Дарина. У дівчинки порушена функція виведення жовчі з організму, тому її шкіра світло-жовтого кольору. Це шрами залишились від біопсії, ту, яку робили в Харкові. Атрезія жовчововідних шляхів. Такий діагноз встановили маленькій Мілані лікарі у Львові. Аномалія вроджена, тож передбачити її неможливо. Жовч отруює печінку дитини, яка щодня працює дедалі гірше. Я не представляю життя без цього дитина, так як... Мы очень ждали и планировали, и это желанный ребенок был. Ну, так получилось. Ми ніколи не думали, що може так пройти з нашими дітьми. З таким діагнозом Мілана зможе прожити ще півроку. Тому дівчинці необхідне термінове пересадження печінки. Донором може стати мама. Провести складну операцію немовляті погодилися лікарі в Бельгії. Поступила вже в досить важкому стані. Діагноз був встановлений в терміні, який вже є занадто пізнім для проведення паліативних операцій. І тому єдиним засобом лікування таких дітей є трансплантація печінки. Єдина проблема – гроші. На операцію батькам потрібно 134 тисячі євро. Для багатодітної сім'ї, де виховують ще трьох дітей, ця сума непідйомна. Ми просимо всіх о допомозі. Помогіть спасти нашу крошечку маленьку. У неї все одно є всі шанси на звичайну життя. На звичайну життя звичайного дитини. Родичі та знайомі вже допомогли родині зібрати 6 тисяч євро, та цього замало. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Часу залишилось зовсім мало, тож якщо вам не байдуже чуже горе, допоможіть Мілані одужати. Банківські реквізити родини ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». У Швейцарії затримали двох росіян. Їх підозрюють у плануванні хакерської атаки на лабораторію Всесвітнього антидопінгового агентства у Лозанні. За інформацією агенції СІД, росіяни також могли планувати кібернапади на інші установи. Але які саме, не повідомили. Міністерство юстиції Швейцарії дозволило подальше розслідування справи. Раніше Федеральна розслідувальна служба країни попереджала про зростання шпигунської активності з боку Росії. У Грузії пропонують саджати за грати за мапу без території Абхазії і Південної Осетії. Напередодні парламент країни зареєстрував такий законопроект. Він передбачає кримінальну відповідальність за складання карти з порушенням територіальної цілісності країни, а саме ув'язнення до 2 років або штраф. Про нові правила заговорили після випадку у Всесвітній шаховій олімпіаді у місті Батумі у вересні. Там російська делегація роздавала гостинці, серед них була і мапа світу з Грузією, без Абхазії і Південної Осетії. Ураган 4-ї категорії Віла наблизився до мексиканського курортного міста Мазатлан. Швидкість вітру всередині стихії сягає 240 кілометрів на годину. Через загрозу з Тихоокеанського узбережжя Мексики евакуювали тисячі людей. Забили дошками вікна та двері, а в будівлях закрили школи. За прогнозами метеорологів, найближчим часом потужність урагану ослабне до 3-ї категорії. Квиток за пляшку. Влада індонезійського міста Сурабая винайшла новий спосіб залучати жителів до переробки пластикових відходів. Тепер ними можна розраховуватися у транспорті. Наскільки ефективно працює така система – далі в сюжеті. Це 2 пакети з пластиковими пляшками. Це чоловік, житель індонезійського міста Сурабая, зможе безплатно дістатися до роботи чи ринку та ще й повернутися назад додому. Адже віднедавна розрахуватися за квиток у міському автобусі можна не грошима, а пластиком. І таких пасажирів тут чимало. Відходів, зокрема й пластикових пляшок, у нашому районі стає дедалі більше. Я привожу їх сюди, по-перше, для того, щоб не засмічувати довкілля, а по-друге, щоб полегшити роботу збирачів сміття. У такий спосіб влада міста Сурабая заохочує своїх жителів переробляти відходи. За цією схемою люди можуть залишити пластик у терміналі біля зупинки або розрахуватися ним безпосередньо в автобусі. Двогодинний квиток коштує приблизно 10 пластикових склянок або 5 пляшок.
Замість того, щоб збирати вдома сміття, відвозити на звалище, чому б просто не розрахуватися ним у транспорті? Це ж ніби вбити двох зайців одним пострілом. 15% або майже 400 тонн щоденних відходів Сурабаї – це пластик. Щодня автобус збирає до 250 кілограмів пляшок, а це 7,5 тонн за місяць. Після того, як пляшки потрапляють до баків, з них знімають кришечки з наліпками та за аукціону продають компаніям з переробки відходів. Гроші, вторговані на аукціоні, йдуть на розбудову міської транспортної системи та облаштування парків. Індонезія – один з лідерів за кількістю пластикових відходів у світі. І завдяки цій ініціативі ми сподіваємося підвищити обізнаність громадськості про збереження довкілля, особливо від пластикового сміття. Крім того, Індонезія, яка фактично є архіпелагом з тисяч островів, є другим у світі забруднювачем світового океану після Китаю. Отож, заходи з переробки пластикових відходів тут не будуть зайвими. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Чотирилапий мореплавець. Британське королівське товариство з порятунку на воді виявило Вест-Хейленд-тер'єра неподалік пляжу у графстві Сомерсет. Приплив змив цуценя ще в суботу. Відтоді бідолашне, що сили боролося за своє життя. На щастя, йому трапилася шлюпка з рятувальниками. Вони дістали песика з води і доправили у притулок. Зараз маленький відчайдух гріється та набирається сил. Доголовіна фермер з Великої Британії пропонує людям власноруч вибирати гарбуза на його полі. Щороку за тиждень до свята Чарлі Еклі приймає всіх охочих на своїй фермі у графстві Кент. Він вирощує близько 70 сортів гарбузів. Каже, більшість із них на ринку не знайти. Вхід на обійстя вільний, відвідувачі платять лише за те, що заберуть із собою. Ба більше, гостей ще й годують, а для дітей влаштовують розваги. Частину виторгу господар ферми перераховує на доброчинність. У мене є звичайні помаранчеві різних сортів і розмірів. Від малих, яких повно в супермаркеті, до 30-40 кілограмових. А ще є гарбузи-сквош. Я все вмовляю людей на них. Вони красиві, лежать до півроку, а після геловіну в листопаді з них можна приготувати смачний суп, карі або ж посмажити. Дерев'яні скульптури віком понад 800 років виявили археологи в Перу. 20 фігур із глиняними масками на обличчі перебували під шаром ґрунту у комплексі Чан-Чан на півночі країни. Це найбільше у світі стародавнє глинобитне місто і столиця давньої цивілізації Чиму. Статуї 70 сантиметрів заввишки замуровані у стіні коридору поблизу глиняний барельєф. Учені припускають, що все це частина єдиного культурного комплексу. На дні Чорного моря знайшли грецьке торговельне судно часів Сократа і Платона. За словами дослідників, це найдавніше у світі неушкоджений корабель. Він пролежав на глибині 2 кілометрів понад 2400 років. Завдяки нестачі кисню у такій товщі води штурвал і щогла та інші частини 23-метрового корабля добре збереглися. Науковці кажуть, малюнки саме таких суден можна побачити на стародавніх грецьких вазах. Учені вважають, знахідка може змінити уявлення про античне кораблебудування. У команді, яка відшукала артефакт, були фахівці з 10 країн світу, серед них і українці. Це всі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Вдалого дня!